Зеленський покликав Сі Цзіньпіна в Україну. Хотів би зрозуміти, щоб ви пояснили вас, наскільки Китаю цікавий такий візит? Чи розглядає він загалом Київ і особисто Зеленського як в якості сторони для переговорів? Ну, давайте трошки подивимося на це в більшому контексті. Сі Цзіньпін ініціює так званий план регулювання кризи в Україні, як вони це назвали, з 12 пунктів, їде до Москви і пропонує Росії до реалізації цей план, до обговорення. Росія ніби киває, каже, що їм цікаво, що вона готова вивчити, що вони підтримують принципи, закладені в основі цього плану. А паралельно з цим Сі Цзіньпін і Путін нібито домовляються про ядерне нерозповсюдження, тобто нерозміщення ядерної зброї в третіх країнах і передачі ядерних технологій. Натомість, як тільки Сі Цзіньпін звідти їде, їде він не з великим багажем, зокрема по українському питанню він не отримав від Росії бажаного. Росія робить демарш, заявляючи про розміщення ядерної зброї в Білорусі. Це протирічить раніше досягнутим, або принаймні логіки і філософії китайських підходів до глобальної безпеки, викладених і в глобальному ініціативі, безпековій глобальній ініціативі китайській, і закладених, до речі, і в плані по Україні. МЗС Китаю вже реагує на цю заяву Путіна, каже про те, що це є помилкою, і ядерна війна не передбачає переможців. Китай каже своє фе. З іншого боку, візит Сі Цзіньпіна до Москви не отримав якогось суттєвого бонусу, який міг би Сі Цзіньпін продати в Україні Зеленському та Заходу в частині посередницьких послуг по досягненню мира в Україні і домовитися про великі переговори між Україною та Росією. Тому телефонний дзвінок, який мав відбутися після візиту Сі Цзіньпіна в Москву, не відбувся. Натомість Зеленський перехоплює ініціативу і запрошує через західні засоби масової інформації, запрошує Сі Цзіньпіна в Україну. Я знаю, що багато моїх колег скептично до цього поставилося, натомість я вважаю, що це правильний крок. Це дипломатично правильний крок, вивірений. Таким чином, Зеленський, відповідно, Україна пропонує власний порядок денний, говорить про те, що Сі Цзіньпін має приїхати в Україну. До речі, МЗС Китаю позитивно сприйняв це запрошення, однак не хоче говорити про сроки, час і тому подібне, але сприйняв це більш-менш. Бо чому це важливо для України? Для України важливо, щоб переговори Зеленського Сі Цзіньпіна відбувалися не в рамках 30-хвилинної телефонної розмови, а це має бути розмова двох лідерів, чесна розмова про проблемні питання двосторонніх відносин. У Києва є багато запитань до Китаю в частині так званого паралельного імпорту до Росії. Солідаризації Пекіна з Москвою в голосуваннях на міжнародних майданчиках, таких як ООН та інших майданчиках. Наявність у так званому плані врегулювання української кризи, як вони називають, а по факту війни в Україні, Росії проти України, пунктів, які нами є неприйнятними, і відповідно китайський план не може лягати в основу практично реалізації або початку великих мирних переговорів. Це має бути чесна розмова, всі акценти мають бути розставлені, і ця розмова має бути публічна. Кращого варіанту, чим візит для цієї розмови, чим візит Сі Цзіньпіна в Київ, немає. Я думаю, що Китай піде на інший сценарій, проміжний. Відбудуться консультації, переговори онлайн між дипломатичними відомствами Китаю та України, а зустріч Зеленського Сі Цзіньпіна відбудеться в третій країні під час одного з міжнародних заходів. Форумів, конференцій тощо, де і відбудеться ця розмова. Вона буде, звичайно, не такою вигідним
форматі, як би хотіли в Києві, але вона неодмінно має відбутися, якщо Китай буде мати все ще інтерес стати посередником або принаймні розіграти посередницьку карту в війні в Україні, якщо буде бачити для себе профіт від цього. Китай вже має історію позитивного врегулювання конфліктів, зокрема, не таких, звичайно, як війна в Україні, але позитивного врегулювання конфліктів між країнами, які знаходилися на межі безпосереднього військового зіткнення, зокрема, Саудівська Аравія та Іран. Китай, по великому рахунку, купив їхнє порозуміння, відкривши зелену вулицю для поставок саудівської нафти і надавши відкриту дорогу для взаємодії, підписавши великий договір про обмін інвестиціями та активну співпрацю з Іраном під час візиту президента Ірана до Пекіну. А в ситуації з Україною інша. Переговорну місію купити в Україні, навіть пообіцявши нам величезні кошти на відбудову чи побудову нової України, буде достатньо важко. Нам потрібна чітка позиція Китаю по міжнародній сфері, в тому числі дотримання санкційних механізмів, санкційного режиму стосовно Росії і неучасть Китаю в війні опосередковано в вигляді поставок товарів подвійного призначення, чи боєприпасів, чи чогось іншого до Росії. А Китай вже ловлять за руку, так би мовити, на паралельному імпорті. Зокрема, стверджує, наприклад, видання «Політико» стверджує, що Китай надсилав до Росії елементи бронежилетів, які використовуються Росгвардією та іншими військовими структурами. Китай ловили кілька разів компанії з китайською участю ловили на поставках стрілецької зброї боєприпасів, елементів до дронів або самих дронів. Але Китай досить чутливий до санкційних механізмів. І коли фокус уваги міжнародної спільноти, в тому числі Сполучених Штатів, направляється на той чи інший сектор, Китай моментально припиняє співробітництво з Росією, згортає свою ділову активність і виходить з цих ринків. Як це нещодавно, до речі, було з оператором морських перевезень. Ця компанія має пряме відношення до державного оператора перевезень в атлантичних, в океанічних перевезень, пов'язаний з самим урядом Китаю. Тому і таких випадків достатньо багато. Це саме стосується дронів, компанії, яка поставляла дрони до Росії, і ці дрони могли використовуватися під час війни, також припинила свою активність. В деяких питаннях це стосувалося елементів авіабудування, машинобудування, станкобудування і так, і тощо. Як тільки фокус уваги на них спрямовувався, вони розривали відносини і йшли з російського ринку. Тобто є механізми впливу, є точки, де можна вести діалог. Так, Китай має досвід обходу санкцій. Не лише в Росії. У них є потужний досвід, багаторічний досвід паралельного імпорту, так би мовити, з Північної Кореї. 95% зовнішньоекономічної діяльності підсанкційного, фактично країни в ембарго КНДР, припадає на китайські компанії. Вони на цьому, як кажуть, зуби з'їли. Тому вони можуть запропонувати Росії механізми обходу санкцій. Але не скрізь, не в усьому. І є лінії, за які Китай намагається на даний момент не переходити. Відповідно, ми можемо говорити, що не вичерпано весь об'єм зусиль, який може привести Китай до конструктивної взаємодії з Києвом в частині тиску на Росію. Деякі наші експерти, мої колеги, вважають, що Китай вже є союзником Росії. Насправді, говорити про будь-які союзницькі відносини Китаю з Росією чи з якоюсь іншою країною – це нісенітниця. Китай не бере на себе жодних союзницьких зобов'язань і не є членами військово-політичних чи там геополітичних військових альянсів. Він, навпаки, уникає будь-яких союзницьких зобов'язань, в тому числі з Росією. Ніяких договорів про спільну оборону,
про надання військової підтримки, великі поставки зброї чи участі, не дай Бог, ще китайських інструкторів в війні в Україні бути на даний момент не може. Я не кажу, що це взагалі не може. Я кажу, що на даний момент, враховуючи весь контекст відносин Китаю з Заходом, реакцію Пекіна на санкційні механізми, які діють, це вказує на те, що Китай буде цього максимально уникати. Тому, якщо відбудеться зустріч між Зеленським та Сі Цзіньпінем, це може бути кроком до досягнення певного порозуміння, до розстановки, принаймні, акцентів і визначення ролі Китаю. Може він бути посередником? Чи це неможливо в принципі? Ми говоримо лише про двосторонні відносини. На даний момент, виходячи з того тексту, озвученого Китаєм, і тих заяв китайських дипломатів по плану врегулювання в Україні, цей документ в жодному мірі не може лягати в основу великого переговорного процесу. Але це не включає, що Китай і з Туреччиною, скажімо, не може створити концерт інтересів, які підштовхнуть Росію до якихось поступок і реального діла. Поки що ми цього не спостерігаємо. Поки Китай на міжнародних майданчиках солідаризується з Росією, оскільки розглядає Росію як інструмент тиску на Захід. Тому з цього випливає, що Китай зацікавлений в тому, щоб війна в Україні продовжилась. Принаймні, якщо продовжилось, то не в гарячій фазі, а з малою інтенсивністю. Але щоб ці протистояння між Росією та Заходом в Україні, як вони це бачать, знекровлювало і Захід, і Росію. Росія стає більш договороздатною стосовно Китаю, перетвориться на звичайного клієнта китайської допомоги, китайських інвестицій, китайських технологій, а в кінці кінців перетвориться на політично залежного суб'єкта, яким Китай може маніпулювати. А Захід, витрачаючи гроші, техніку і потенціал, стає більш поступливим в частині економічного протистояння з Китаєм і не педалює питання безпекових, стосовно яких Китай нервує, зокрема Тайваня. Десь так це виглядає. Так, да, для України це не дуже добре. І саме про це, до речі, Зеленський має говорити Сі Цзіньпіню. Про те, що з Києва саме так це виглядає. Ви сказали, що МЗС Китаю позитивно відреагувала на заяву Зеленського і взагалі на запрошення, можливо. От я хотів уточнити, де саме можуть, на вашу думку, на якому з самітів найближчому можуть зустрітися саме от Зеленський та Сі Цзіньпін? В останній час Китай ініціював достатньо багато різноманітних заходів, пов'язаних з різноманітним порядкоденним, до речі, озвученим в глобальній безпеці ініціативі. Це починаючи від питань клімату, закінчуючи питань кібербезпеки і глобального здоров'я. І на одних із таких нібито нейтральних майданчиків, глобальних форумів, могла відбутися ця зустріч. Окрім того, я не виключаю, що це може бути розширене онлайн-спілкування, як іще один з варіантів. Не дзвіночок на півгодини, а це може бути великий онлайн-формат з великою публічною частиною. Проте тут є багато але. Поки Китай уникає відповіді на це питання, коли ж відбудеться особиста зустріч. Очевидно, що Київ підвищив ставку від телефонної розмови і онлайн-переговорів до особистої зустрічі. І Китай має сформулювати свою пропозицію тепер. Тому я не готовий розказати, коли саме. Але дедлайн у Китаю невеликий. Події розвиваються в квітень, травень, червень місяць, будуть розвиватися достатньо динамічно. І ця зустріч має бути або в кульмінації, або після певної кульмінації змін на фронті.
Тому і відповідно Китай має підійти з якимись більш конкретними пропозиціями. А щоб робити ці конкретні пропозиції, їм доведеться працювати з Росією. Тому що продати саму ідею переговорів Україні, ну, нас це не цікавить. Так, ми розуміємо, що Китай глобальний гравець, що він має певний інструментарій тиску, але переговори ради переговорів, ми це вже кілька разів проходили, і це мало цікаво. Крім того, вести консультації з Росією, як показали приклад так званих стамбульських переговорів, ну, немає жодної доданої вартості. Росія тоді якось реагує, коли отримує по зубах на фронті. Власне, на цьому ми маємо сконцентруватися. І з цим вже йти на переговори, як з сильною переговорною позицією, йти на розмову з Сі Цзіньпінем. Але Сі Цзіньпін, перед тим, як говорити з Зеленським, особисто зустрічатися, треба мати якийсь більш ґрунтовний кейс, не лише декларацію 12 пунктів, які вони вже презентували. Має бути щось ґрунтовніше. Це коли росіяни вводять війська, які території звільняються, графік цих звільнень, коли ми отримаємо своїх полонених назад, коли ми вирішимо питання гуманітарної сфери, дати повернення дітей незаконно депортованих в Росію, підтримка або там підписання конкретних угод про надання допомоги по відбудові України, патронат Китаю над певними секторами відбудови цього. От приблизно от такий кейс, він може лягти в основу цієї особистої зустрічі. Без цього немає сенсу зустрічатися ні Зеленському, ні Сі Цзіньпіні. А чи може от Китай, ну, скажімо так, вимагати певних таких, не те щоб поступок від Києва, а власне якихось, ну, якщо плюшок певних, скажімо так, от власне, чим Україна може що Україна може запропонувати Китаю, аби той пішов на прямий контакт? Є в нас взагалі щось таке, що може бути цікавим Китаю от на даному етапі? Давайте почнемо з того, що Китай виступив ініціатором переговорів, запропонувавши власний план. Тому саме Китай має пропонувати щось. У нас є вихідна точка участі в великих переговорах, можливої участі в вихідних переговорах. Це так звана формула Зеленського, озвучена. Виведення російських військ з усіх анексованих і окупованих територій, репарація, покарання злочинців. Тобто ці вихідні позиції, вони є озвученими. Де ми готові поступатися? Де ми готові на деякий час відкласти досягнення своїх цілей, це питання політичного торгу, який можливий і був би доцільний, коли б він передбачав не, скажімо, не унеможливлення досягнення головної цілі. Вони не мають суперечити ці поступки, досягнення головної цілі знищення рашизму і фрагментація або розпад Росії. Ми можемо на деякий час відкласти досягнення цієї мети. Але, знову ж таки, ми за це щось маємо отримати таке, щоб покрило оцей часовий лаг. І не перекреслило можливої досягнення мети. Я розумію, що дипломатії є мистецтво досягнення неможливого. Але в даному конкретному випадку поступки під час переговорного процесу або якісь там кроки на зустріч, вони мають бути підкріплені нашими перемогами на фронті. Відповідно, я не очікую швидких домовленостей в рамках можливого, ймовірного діалогу Києва та Пекіна в межах ініціатив Китаю по примиренню, по досягненню миру в Україні, який він анонсував. Тобто це може бути довгий процес знаходження цього
модальності переговорного процесу з Китаєм, який буде передбачати там певні етапи. І, але Україна, очевидно, буде ставити питання про те, що входження в цей переговорний процес не передбачає жодних попередніх умов. Ми не беремо на себе жодних зобов'язань конкретно за даний час. Ми готові розмовляти, вести діалог про модальність, але це не означає, що ми припинили, наприклад, військові дії, там зменшили інтенсивність, заморозили фронт. Про це мова взагалі йти не може. Жодних попередніх зобов'язань. Китай на це погодиться? Не знаю. Не знаю. Оскільки, знову ж таки, Китай має пропонувати щось взамін. Поки що з цього плану, який він озвучив, Китай може вимагати зменшення інтенсивності бойових дій, скажімо так, визначення лінії розділення на фронті, припинення просування. Але навряд чи Україну це задовольнить, навіть якщо Китай запропонує якісь нам плюшки чи якісь бонуси від цього економічного характеру. Це не купується. Тут має бути принципова домовленість, що Росія, скажімо, там, після цього буде там війська по ситуації 24 лютого. Це не ми з Росією. Це от початок переговорів з Китаєм, скажімо, за посередництво Китаю. Потім наступний етап виведення до 91-го року російських військ. Ну, а потім можемо говорити про україно-китайський кордон. Я от хотіла уточнити, ви от сказали, що трохи раніше, що у Китаю є досвід примирення, да? От ви навели приклад Саудівської Аравії та Ірану. Власне, а чи спрацює подібний, взагалі, чи є така опція от саме з Путіним? Він на це погодиться, бо зараз він влаштовує демарші. От що, ну, чи може якось на нього це вплинути, до нього якось достукатися Китай зараз? Я скептично налаштований стосовно цього плану Китаю, з самого початку. Тому в мене нема ілюзій, я скептично налаштований стосовно китайської дипломатії, спроби китайської дипломатії модерувати це. Наша ситуація відрізняється від конфлікту між Іраном і Саудівською Аравією. Там мова йде про примирення, відновлення дипломатичних відносин. Це не означає, що сторони вичерпали весь багаж там, або там, прірву своїх протиріч, тому що їхні протиріччя виходять із ідеологічних принципів. Це шиїти і суніти, центр сунітства і центр шиїзму, які між собою знаходились в протистояннях. Розрив дипломатичних відносин між Іраном та Саудівською Аравією завжди стосувався релігійного фактору. Тобто в якійсь країні зазнали переслідування відомі релігійні діячі або була осквернена святиня, наприклад. І після цього відбувався розрив. Так, це був привід. Протиріччя між Іраном і Саудовською Аравією носять економічний, політичний, військово-політичний характер. Це питання сфери впливу, контролю і просування своїх інтересів в Перській затоці, контроль за нафтовидобуванням та транспортними потоками, контроль над сусідами арабськими в цій країні. Але це не війна, геноцидальна війна, скажімо, Ірану проти Саудовської Аравії або Саудовської Аравії проти Ірану. Це конфлікт на третіх територіях. І там цілком можливо, коли сторони вичерпують запас інструментів, коли заходять в глухий кут, тоді за рахунок фінансових вливань там, і політичної волі Китаю, вони можуть собі сісти за стіл переговорів і домовитися про перемир'я відновлення прямого діалогу. В ситуаціях з війною Росії проти України такий формат неможливий. Це перше. Сторон одну із сторін купити важко в цьому конфлікті, навіть пропонувавши величезні інвестиції в підтримку. В ситуації Китаю і Росії це поки що неможливо. Це не китайські посередницькі функції стосувалися в першу чергу інтересів країн, які розглядають себе як опоненти Заходу, а у нас є фактор нашої підтримки з боку Заходу.
А Захід, зокрема Сполучені Штати, мають конкурентні відносини з Китаєм. І ці відносини погіршуються. Це також накладає свій відбиток. Тому в мене дуже скептичне ставлення. Я думаю, що якщо відбудеться переговори між Зеленським та Сі Цзіньпінем, це буде дуже добре. А от чи завершаться вони початком великих переговорів, я думаю, що ні. А ви от згадували щодо Туреччини та Китаю, власне, що вони можуть щось зробити, аби якось вплинути на Путіна. От, а про що йдеться в такому випадку? Не могу роз'яснити. У Туреччині достатньо добре виходить вирішення або досягнення певних позицій, які пов'язані з малими кроками. Наприклад, зернова угода. Наприклад, обмін полоненими, які йшли в пакеті. Туреччина заробляє на війні не як посередник одної з сторін для обхід санкцій, хоча це теж є, а як той, хто досягає якоїсь переговорної, тимчасової або постійної переговорної позиції в невеликому сегменті, і на цьому отримує політичні чи економічні бонуси. Туреччина вже стала хабом зерновим та добрив та інших товарів, які йдуть в Україну та Росію, або з України та Росії. Вона є оператором нашого зерна для країн, де має свій вплив, зокрема, на Північну Африку або Близький Схід. Це посилює ту речі, перетворює регіонального гравця. Вони отримують від цього політичний бонус. Туреччина, як гравець малих кроків, в доповненні до глобального гравця Китая, могли б знайти модус вівенді в тиску на Росію. Саме в тиску на Росію. Тим більше, що в останній час Туреччина проявляє такі можливості, демонструє це, припинивши, до речі, транзит через свою територію, через протоки Босфору Дарданели, вона припинила транзит певних товарів і поставок до Росії. Вона чутливо підійшла до інтересів України і побажань Заходу, тим більше в контексті майбутніх президентських виборів в Туреччині. Тому і це вплинуло на Росію, це певний тиск, вони це відчули. Тому якщо нам вдасться побудувати цей концерт інтересів, малі кроки плюс глобальний гравець, який дійсно буде зацікавлений в здійсненні впливу на Росію з метою привести Росію за стіл переговорів, тоді це може мати якийсь умовний ефект. Але знову ж таки, я дуже скептично на це налаштовую. Самостійно Туреччина не може бути посередником в глобальному масштабі великих переговорів. Ну, вона не має того потенціалу, який дозволив би додавити Росії на поступки. Але Китай з Туреччиною гіпотетично мають. Але чи захочуть, чи зможуть, чи є це в їх інтересах, чи залишається в Росії простір для маневру навіть під час їхнього тиску, це питання відкрите. Як показує останні заяви Путіна, і це саме єдина зброя в Білорусі, Путін може поки що собі дозволяти не коритися у всьому своєму патрону Китаю, будучи вже фактично клієнтом допомоги економічної від Китаю. Я вам, до речі, хотіла уточнити, ви зараз, коли говорили про Путіна, про те, що він може не коритися патрону у виді Китаю, хотіла уточнити, загалом, якщо говорити про перемовини України та Китаю майбутнє, якщо гіпотетично таку можливість, наскільки взагалі от саме Китай згоден це говорити, бо фактично складається враження, що він говорить, ну, на прикладі останніх, наприклад, його візитів в Сі Цзіньпіні або візитів до Китаю, бо, ну, власне, він говорить ніби як з президентами інших країн, як от з позиції глобального ігрока, саме як з васалами певними, скажімо так. Тобто, чи в такому випадку, наскільки взагалі Україна в це вписується, чи дійсно є взагалі така, є такий інтерес у Китаю? Чи може він якось з'явитися, цей інтерес?
Ну, по-перше, Україна не є країною близького зарубіжжя для Китаю. Ми не маємо спільного кордону, поки що не маємо спільного кордону з Китаєм. З іншого боку, є концепція світопорядку, який має виникнути в майбутньому, яку Китай озвучив. Це така двополярний світ, в якому є Вашингтон, бо Захід умовний, є Китай. А всі інші країни, які мають свої інтереси, свої амбіції, вони ґрунтуються, групуються навколо цих центрів сили. Відповідно, відбувається розподіл сфер впливу. Так і будує свою політику Сі Цзіньпін, розглядаючи всіх інших партнерів як попутників, як клієнтів, і з якими будують відповідні відносини. Так, да, клієнт може бути проявляти якусь незгоду, може фронтувати, але в кінцевому випадку він буде потрапляти все більшу залежність від свого патрона. Це стосується Ірану, це стосується там, Північної Кореї, давно вже відбувається, це стосується М'янми, це стосується Шрі-Ланки, країн, частково країн Центральної Африки, латиноамериканських країн, які все більше і більше потрапляють під економічну залежність від Китаю. Але ніяких військових, знову ж таки, військових блоків, якоїсь пірамідальної структури відповідальності, там, залежності Китай не будує. Всі його привідні паски, вони передбачають, що це є попутники, які до певного міру умовно незалежні, та? Які можуть проявляти якусь фрондування. Але коли треба, Китай включає речашки і все більше і більше притягує до себе. Чим більше країна пручається, тим ближче вона стає до Китаю, до китайської великої стіни. В ситуації з Росією, з моєї точки зору, це не там, готовність Путіна пручатися впливу Китаю. Це дозована можливість або невеличкий люфт для маневру, який поки що Росія може використовувати. Але чим більше буде продовжувати санкційний тиск, збільшуватися кількість санкцій, все більше і більше компаній російських будуть потрапляти під ці санкції, все більше і більше буде закриватися зашморг блокади і ембарго навколо Росії, повної відмови не лише Заходу, а й третіх країн від закупівлі російських енергоносіїв, і єдиним клієнтом російської нафти і газу буде Китай, а до цього Китай хоче. Відповідно, тоді Китай буде диктувати не лише економічні умови, зокрема ціну на російську нафту, вугіль та газ, але й буде ставити політичні вимоги. І тоді цей люфт, яким зараз користується Путін, він буде практично знищений. Що скажуть в Пекінському обкомі, то буде робити райком в Москві. Це ще процес відбувається. Цього ж зараз немає. Але до цього приблизно це сценарій, який зараз поступово з кожним кроком реалізує Пекін. В Китаї вважають, що ця війна надовго. І відповідно є час у Китаї для досягнення своїх цілей. Прив'язати до себе Росію, в випадку її розпаду, що також одна із опцій, отримати вплив на нові незалежні держави, які сформуються в регіонах, дотичних до кордонів Китайської Народної Республіки, або встановити там свій протекторат пізніше. А поки що використати Росію по максимуму, до знекровлення і тиску на Захід, з точки зору там, досягнення своїх переговорних позицій з глобальним Заходом, з Вашингтоном як центром цього впливу, як іншим полюсом. А Україна – це один із просторів, де відбувається зіткнення інтересів. Ми не є основою китайської зовнішньої політики, тобто ми не є основним фокусом, ми не є основним пріоритетом китайської політики. Ми є одним з тем, який важливий для Китаю в контексті їх відносин з Росією, з Заходом. І ця тема, вона є в другому десятку пріоритетів Китаю. А як можуть розвиватися от, відносини між Китаєм та США от,
процесі цієї війни і після її завершення. Власне, якщо, як ви сказали, Україна – це такий певний перетин інтересів, наскільки я зрозуміла. От чи допускаєте ви, що між цими країнами в майбутньому може відбутися нова війна і, власне, десь от на територіях російських або біля наших? Я не виключаю можливе зіткнення Китаю і Заходу, зокрема Сполучених Штатів. Це можливо. Китай мілітаризується, прискорює модернізацію власних збройних сил, вибудовує свою військову організацію з точки зору можливого зіткнення з Сполученими Штатами, зокрема. Активно мілітаризовуються країни, які знаходяться в конкуруючих позиціях стосовно Китаю, та ж Японія, Південна Корея. Сполучені Штати нарощують військову присутність в регіоні, створюється і посилюється військова присутність, також мілітаризація, наприклад, Австралії, яка є союзником Сполучених Штатів в Тихому океані. Тому я не виключаю можливе військове зіткнення. Це призведе, звичайно, до глобальної катастрофи, але це одна із опцій. В той же час це невелика опція, це невелика ймовірність, дуже невелика, тому що китайська економіка інтегрована в глобальну економіку. Вона є спеціалізована, вона залежна від західних технологій, від західних ринків. І йти на військовий конфлікт, який може одномоментно призвести до колапсу маси виробничих ланцюгів, перервати торгівлю, схлопнути ринки, не лише регіональні, а світові, призвести до мегаобвалу, навряд чи в Пекіні добровільно на це підуть. Тому опція така є, зіткнення можливе. Більш того, в китайській армії, і це, до речі, було в деяких спеціалізованих китайських виданнях про скок, було повідомлення про те, що китайська армія потребує опробування своєї боєготовності в одній із локальних воєн. Але це війна не з Сполученими Штатами. Це як побажання від китайського генералітету, тому що китайська армія ще не воювала ніде, окрім Індії, в 60-х роках. Китайська армія тоді, китайська армія зараз – це дві різні китайські армії збройних сил. Тому в нинішніх умовах так, військовий локальний конфлікт можливий. Менше можливий конфлікт між Сполученими Штатами та Китаєм за Тайвань. Більш того, події на Тайвані розвиваються таким чином, що говорити, що там може бути точка надмірної ескалації, враховуючи внутрішньополітичну ситуацію. Можливий прихід до влади представників Гоміндана, які виступають за формулу «одна країна, дві системи». І себе не відділяють від такого Китаю. Ми бачимо, що колишній керівник Тайваня їде в Китай поклонитися своїм предкам. Генералітет тайванської армії їздить на там, річницю відкриття військової академії, де готували почали готувати офіцерів китайської армії Гоміндана і комуністичного Китаю. Тобто ситуація на самому Тайвані, вона достатньо динамічна і також варто враховувати. Тому зіткнення за Тайвань я б віддав би менше 1% із 100, що це можливо. Але це не означає, що не буде там великої торгової війни, там окремих торгових воєн, загострення політичного, локальної війни за участі китайської армії і проксі, пов'язаних, наприклад, з Сполученими Штатами чи інших союзників Заходу. Це все можливо. Це цілком імовірні сценарії. Враховуючи те, що країни почали гонку озброєнь, коли Захід не захистив Україну, Будапештський меморандум не спрацював, ядерна країна воює
з країною, якої давала запевнення в безпеці, коли та позбавлялася ядерної зброї, зараз багато країн намагаються або знайти спосіб отримати зброю масового враження, або максимально мілітаризуватися, створити ефективні збройні сили, і це поглиблює конфлікти між ними. Відповідно, будь-які конфлікти в Тихому океані, на Далекому Сході, цілком імовірні, там буде брати участь Китай. І це буде відбуватися, проєктуватися на відносини із Сполученими Штатами. Але от глобальна війна Сполучених Штатів і Китаю – це найменш вірогідний сценарій, який зараз можна проглядати. Тобто імовірного зіткнення інтересів США і Китаю безпосередньо в військовому форматі на українській території в майбутньому може не бути, так? Ні, в Україні точно ні. В інших країнах Тихоокеанського басейна ймовірно да, але скоріше це буде не військове зіткнення, а буде зіткнення гібридного характеру. Якщо говорити про війну в Україні, то чи можуть, на вашу думку, США та Китай зараз досягти певного консенсусу в поглядах на цю війну? Бо зараз, якщо говорити про той же ці 12 кроків, про які ви згадували, США їх активно критикують, власне, поки що критикують. Тобто, поки там Китай не змінив свої думки, поки є критика. От чи є якісь в них точки, де вони можуть зійтися і, власне, от зайняти одну позицію, єдину? Є одна точка – це ядерне нерозповсюдження і неможливість застосування ядерної зброї в військовому конфлікті. Якщо Росія пройде цю межу, відповідно, інтереси Сполучених Штатів, Китаю, да й всіх глобальних гравців, Індії, там, Бразилії та інших, вони будуть збігатися, оскільки це загроза глобального характеру для всього людства. Тоді Росія стає поза, і сам Путін себе викреслює із списків людей, і стає військовим злочинцем, режим перетворюється на ізгоя, і тоді інтереси повністю об'єднуються, так би мовити. Бо з таким режимом треба кінчати. Це також один із моїх важливих сценаріїв. Він майже неймовірний. Майже. Я залишаю там якісь 0,001% на нього. Але сказати, що в короткостроковій перспективі збереженням нинішньої динаміки ситуації на наших фронтах в Україні і взагалі при тому, що буде збережено якийсь елемент путінського режиму чи постпутінського режиму існуючої там територіальної цілісності Росії, говорити про те, що можна домогтися порозуміння по українському питанню між Заходом і Китаєм, неможливо. Знову ж таки, якщо в Сполучених Штатах відбудеться зміна керівництва і до влади прийде Трамп, наприклад, то це може створити вікно можливостей, де інтереси Сполучених Штатів та Китаю можуть на якийсь період часу піти паралельними курсами. Це не збігання інтересів, це не об'єднання. А просто вони будуть говорити щось подібне в невеликий проміжок часу. Потім інтереси знову розійдуться або війдуть по тричі один з одним. Трамп уже демонструє відверто недружні до України позиції, що він би погодився на окупацію території, віддав би частину України Росії, що він за кілька днів припинить війну, а припинить за рахунок чого? Припинення підтримки України, припинення надання нам військової допомоги, фактично спонукання до капітуляції. Зрозуміло, що для України це невигідний шлях, більш того, скоріш за все, ми на це не погодимося, нам це буде коштувати дуже дорого, а з Сполученим Штатом політичний криз. Це такі катастрофічні сценарії можливі для нас. Але я думаю, що все ж таки сторони не зможуть десь навіть війти в якісь паралельні курси
і протиріччя будуть зберігатися, поки ми не досягнемо своїх цілей. Знищення Російської Федерації як держави. Ви останнє питання. Ви сказали, що Китай зацікавлений у продовженні війни, щоб обезпровити Росію та Захід, зокрема, зважаючи на те, що якою може бути ця тривалість війни? Наскільки довго Китай готовий підтримувати, власне, от Росію, якщо дійсно до цього діяти, чи якимось чином, ну, хоча б приховано, як ви от наводили приклади. Як надовго взагалі може тоді розтягнутися війна в Україні за таких умов? Ну, я ж сказав, що це війна малої інтенсивності. Ну, але ж це війна, так чи інакше? Війна малої інтенсивності – це таке повільне кровопускання з усіх боків в інтересах того, що Росія поступово знекровлюється, економічно послаблюється, стає все більше і більше залежною від Китаю, а Захід, відповідно, також втрачає гроші на цю війну і ресурси, і також стає більш договороздатний в економічному плані для Китаю. Китай розширює свої сфери впливу. Він виграє від цього. Така ситуація може продовжуватися безкінечно довго. Роки. Китайське стратегування мислить стратегії не електоральними циклами. Це країни Заходу. Україна мислить навіть не електоральними, а півелекторальними циклами, там 1.5-2-5 років до наступних виборів. А в Китаї питання, проблема виборів, плюралістичних виборів, не стоїть. Вони можуть собі дозволити мислити десятиліттями. І це велика загроза, оскільки війна, яка може продовжуватися 5 років для України – це, ну, не просто руйнування, це катастрофа. Але така ж катастрофа для Росії, ще більше. Тому ми маємо зробити так, щоб у Китаї не було цих років. І ця війна закінчилася як можна скоріше і не перетворилася оце болотце з тихим кровопусканням. Нам заморозка війни є менш вигідна, чим активна її фаза. Можливо, це звучить цинічно і страшно, але з моєї точки зору заморозка фронту, припинення інтенсивних бойових дій – це більша загроза для України як і для українців як нації, України як держави, чим продовження активних бойових дій, просування України до своїх кордонів державних. Бо потім Росія накопичить ресурс, в певний момент почнеться контрнаступ, і ми можемо втратити більше, чим втрачаємо зараз.